Є в нас дуже цікаві такі парафіяни, які цікавляться грошовим найперше забезпеченням. Будь ласка, все є в касовій кризі, висвітлено від А до Я, скільки, що, куди. У нас дуже, знаєте, такі зараз всі модні, ну, в лапках, звісно, також це слово. Я там аполітичний, там, я не лізу в політику, я не лізу в церкву. Людина є, відповідно, має паспорт, це є громадянин України, громадянка України. Якщо священик дбає про храм, люди люблять, бачать господаря, бачать доброго пастиря, вони йдуть за ним і дякують Богові за те, що Господь сподобав в їхньому храмі таку людину, яка має оце Боже в серці і несе людям. Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Вітаю, духовна абетка на 12-му каналі. Мене звуть Марія Вавренюк. Що таке парафія та з кого вона складається? Тема нашої розмови сьогодні. А гостем нашої студії є декан Михайлівського округу Волинської єпархії ПЦУ, священник Микола Царик. Вітаю вас, слава Ісусу Христу! Слава навіки! Отже, Микола, то про парафію хочу поговорити з вами сьогодні. Можете пояснити для звичайних, простих людей, що це таке? Ну, якщо дивитися в первинну структуру значення цього слова, воно має два походження. Одне латинське і грецьке. Але, відповідно, для нашого розуміння ми не вдаємося там в тенденції слова. І, відповідно, а так, щоб людям було зрозуміло, це є адміністративна, найменша адміністративна одиниця, відповідно, у складі єпархії. Звісно, парафії бувають різні, але це певна складова єпархії або, ну, якщо дивитися так в плані взагалі християнства, діоцезії так само може бути. Тобто складова єпархії маленька. Що мінімум треба для того, щоб утворилася парафія? Ну, найперше, це потрібно бажання віруючих людей, які згодом виявляють свої інтереси в плані релігійного спрямування, хочуть розвиватися подальше духовно. І для того, щоб зареєструватися відповідно до чинного законодавства, є певний ряд документації. Це є статут, це є протокол установчих зборів і, відповідно, також заява зараз подається в уже військову адміністрацію відповідно до чинного законодавства. А є якісь правила? Скільки людей має бути? Ну, прихожан. Звісно, в плані кількості зазначено законом не менше 10, відповідно, і далі по зростаючій. Священник обов'язково має бути. Чи може бути парафія без священника? Ні, відповідно, коли йде затвердження статута, є призначення правлячого архієрея, відповідно до того, що за розпорядженням митрополита, чи єпископа, чи архієпископа, відповідно до структури, є розпорядження призначення священника, який духовно опікується цими людьми, відповідно. Уже після завершення і в момент подання документ, і вже після завершення. А ще таке питання, чи може бути парафія без храму? Ну, на перших етапах, в плані, коли йде реєстрація документів, є ж різні випадки. Це є готовий храм, відповідно, чи момент будови, чи служіння в певних там хатинах, відповідно, кожен починає по, відповідно, уже опісля реєстрації. Але в плані того, щоб ми розуміли так більш детальніше, є певна своя структура, відповідно, подання, і тоді рухається до зростання, відповідно, до чинного законодавства. Тобто може бути парафія без храму, і там парафія будувати цей храм? Так, так. Це може бути приміщення, яке винаймають там по договорі, може бути, бо має зазначитися відповідно до чинного законодавства, коли це вже є юридична організація в плані того, має бути адреса. Адреса, де відбувається богослужіння, відповідно. Нині ми маємо от
такі ситуації, коли є парафія, наприклад, Московського патріархату, і вона ділиться на дві, тому що частина хоче перейти до Української церкви, а частина не хоче. І от з однієї парафії утворюється дві. Як зазвичай відбувається з назвами цих парафій? Хтось служить в пристосованому приміщенні, хтось взагалі там на вулиці? Є різні процеси, але ми повинні розуміти, що коли відбувається ситуація, перехід, воз'єднання із Православною Церквою України, ми повинні розуміти, що є певний порядок для того, щоб змінити юрисдикцію, тобто підпорядкування. І відповідно по закону ми не створюємо нову громаду, відповідно, тому що присвоюється, коли вже документи всі впорядковані, проголосовано, відповідно, код ЄДРПУ забирається, відповідно, від тієї організації, яка там не бажає лишитися чи лишилася в меншості, от від питання того, що це не є створено. Є, буває, в плані назви, відповідно, там є деякі вимоги, але на кшталт щось створення ще, це вже відповідно, по закону, відповідно, виходить, що це не є щось нове, це є те саме, але просто зміна юрисдикції, тобто воз'єднання із Православною Церквою. Тобто, якщо буде в одному селі два Михайлівських храми, наприклад, але які належать до інших конфесій, то, в принципі, це нормально? Так, є. Після того, коли вже пробулися зміни, відповідно, та парафія, яка там далі узаконює, відповідно, вона лишається без коду ЄДРПО, і вона, відповідно, подає документи ще до адміністрації, якщо далі. Якщо вона існує так, як існують по хатах, відповідно, їм не треба визнання, їм не треба там звітності, бо це також за собою тягне певні юридичну відповідальність, це звіти в податкову, в земельний відділ, також відповідно все до чинного законодавства. Це не просто так, бо керівники релігійних організацій відповідають за це, тому що є певні терміни подання відповідної звітності. От з вашого досвіду, як зазвичай відбувається після переходів, чи це будівництво нових церков, чи це служіння по хатах, як ви сказали, от як з назвами так само ж тих храмів? Відповідно, нічого не підструктурного такого нового немає. Відповідно, служать та й служать. Є певна кількість людей, там лишаються, переконані, відповідно, йдуть, як я говорив в попередніх програмах, за настоятелем, відповідно. Є якесь противлення, є своя позиція відповідно до того, як їх навчали. Але сьогодні, як на мене, то питання ці всі урегульовані законодавством, відповідно, чи вони подальші кроки роблять для того, щоб знову бути легальними, це залежить від них, відповідно. Ми не можемо заставити відповідно до закону їх зобов'язати. Це вже керівні органи в нашій державі зобов'язують відповідно далі структуризовано іти своїм шляхом, так як вони там собі запланували. Отже, Микола, якщо говорити про парафію, яка вже стала на ноги, так би мовити, є багато прихожан, є збудований храм, то з кого вона складається? Є ж ключові люди, які от формують цю парафію. Розкажіть про це. Так, є ключові люди, згідно в плані процесів, які відбуваються в громаді, є священнослужитель, є парафіальна рада, староста, заступник старости, можливо, відповідно, бути, не бути, це відповідно по бажанню, і скарбник, відповідно, для того, щоб вести всі звітність перед державою, бо скарбник, він в більшості обирається такий, щоб розумівся в плані і закону, і відповідно, розумів, як подавати звіти, відповідно, так підбираються люди для того, щоб відповідно процес функціонування парафії був відповідно. Якщо говорити про обов'язки і повноваження священника і, наприклад, парафіяльної ради, решти осіб, яких ви перерахували, то що входить в повноваження, обов'язки священника? Парафіяльна рада, вона підзвітна священнослужителю.
Це від 6 десь орієнтовно, там до 12, може більше, є церковна десятка, двадцятка. Це відповідно, як вже люди самі собі упорядкують. Але все в церкві, в храмі, відповідно, робиться з благословення священнослужителя. Владика є настоятель усіх парафій, відповідно, за статутним правилом. І, відповідно, він не може служити в кожній парафії, як в нього там є 300-400 парафій під своїм порядкуванням. Він указом призначає, відповідно, священника піклуватися, духовно опікуватися. Але настоятелем парафії є, відповідно, священник по указу. Це як адміністративна певна одиниця, яка виконує обов'язки духовної опіки. Відповідно, за статутом. Ви сказали про парафіяльну раду. Тобто, це рада, яка збирається, радиться, вирішує там деякі питання. Можете, от, наприклад, навести, щоб люди розуміли, які питання може вирішувати ця парафіяльна рада? Звісно, різний аспект питань від грошових до майнових, відповідно, до там прибирання території, і ремонтних, проведення ремонтних робіт, звітності, зокрема, відповідно, звітності перед людьми, тому що згодом ми розуміємо відмінність православної церкви, що в нас нічого ніде не заховано, відповідно, кошти, є касова книга, відповідно, в кожному храмі. І кожна людина, яка бажає дізнатися, це не є таємниця на кшталт попередніх структур. В плані того, люди в повній, як то кажуть, в повній свободі можуть дізнатися, як живе, ну, якщо так, наприклад, цікавить, бо є в нас дуже цікаві такі парафіяни, які цікавляться грошовим найперше забезпеченням. Будь ласка, все є в касовій книзі, висвітлено від А до Я, скільки, що, куди. І так просто, воно для мене просто, а для людського розуміння це має бути, церква не є чимось закритим. Церква – це є відкрита до людей, організація, відповідно, у нас є, відповідно до закону, є положення, які структуризують. Але, як на мене, це найперше, це є люди, які повинні мати елемент довіри, як до церкви, до священника і в цілому, як до певної структури. Ви згадали про фінанси. Якщо не секрет, то от з чого заробляє церква? Ну, і ж треба гроші на комунальні послуги, там, на утримання і тому подібне. Досить цікаве запитання, тому що це я попередньо відлуння в моїй відповіді є, я повідомив інформативну складову. З чого церква живе? Це з пожертв мирян, які приходять відповідно на богослужіння, продаж свічок, ікон. І відповідно, хто допомагає церкві, є певні меценати, які опікуються певними, беруть на себе відповідальність, або це часткове, ну, часткова допомога певними грошовими коштами, або відповідно від початку до кінця є люди, які готові там взяти там в зимовий період, там привезти образно чи дрова, чи брикет закупити. Є такі люди, які готові, от візьміть, це буде моя пожертва. Або оплатити повністю там за місяць, за газ чи за світло. Але в більшості випадків це вже є відповідальність самої релігійної громади, як вона провадить свою діяльність відповідно. І розпоряджається коштами, і на що потрібно, звісно, відділяється. Заробіток, як іде основний, це від пожертв і від продажі всього церковного, яке є у храмі, відповідно. Храми зазвичай великі, зима холодно, з комуналкою, напевно, всіх по-різному. Чи допомагає держава якось в цьому плані? Ні. І наскільки це великі суми? Ні. В плані, зрозумійте, в більшості ми розуміємо, що тариф по газу оплата як для юридичної особи, це є набагато більше. Зараз я не знаю, орієнтовно, що сказали, буде там під 50 гривень, тому що це є. А немає ніяких там пом'якшень для релігійних? Раніше було так само, було як для людей, для просто будинків, а зараз уже відповідно до закону. Зараз в більшості все опалення
в силу певних грошових тих великих сум, перероблюють на тверде паливо, дрова. У нас сьогодні є в достатній кількості. Просимо, шукаємо, ріжемо. Та й в церкві тепло. У вас дрова? Так. Так. Все, відповідно, є закуплено в літній період для того, щоб вже не перейматися на період зими, дещо шукати. Ну і влітку, напевно, дешевше. Ну так, але це також потрібно затратити час і відповідно підготуватися. Це в цьому нічого немає складного, якщо є люди, які знають, так само для особистих, хто палить, відповідно, економить для держави сьогодні на твердому паливі, відповідно, дбають про це літо. Ви перераховували людей, от скарбник, староста, священник, парафіяльна рада. Чи мають всі ці люди зарплату, наприклад? Ні. Чи це на добровільно, там, волонтерських засадах? Є в різних храмах, відповідно, є свій устав. Якщо це маленьке село, яке, образно, має певну, в нас зарплати, як такої, немає, є певна винагорода, і священник так само отримує винагороду, відповідно, як вирішили, як погодили, і є певні люди, які там, можливо, щось отримують в плані, чи той самий відповідальний, який палить постійно, який, там, кочегар називають його в народі, в лапках, в плані, це людина, яка забезпечує своєю діяльністю оце тепло, йому виділяється частково певна якась зарплата, бо це затрачений час, відповідно. Скарбникові так само є можливість, якщо там, бо це так само людина і подає звіти, і, відповідно, постійно у храмі, контролює, але це все, відповідно, вирішується парафіяльною радою і затверджується священнослужителем. Тобто кожна громада тут... Так, більшості немає зарплати, тому що це є певний обов'язок. Людина відчуває свою потрібність в плані тому, щоб допомогти храму. Відповідно, це є такий добровільний внесок, певна вида пожертв, приділяє людина свій час і, відповідно, опікується певними аспектами в житті релігійної громади. Майже в кожному храмі є прислужники. Розкажіть, хто вони, як ними стати? Більшості прислужників є в нас, для того, щоб ми ширше розуміли значення, є люди поділені, відповідно, структурно. Є хористи в нас, є братчики, є сестриці. А якщо говорити про прислужників, які особисто в вівтарі, це там діти, хтось старший, поважніший, зокрема, там і староста. Все за благословення священнослужителя. Приходить людина, виявляє бажання, бере благословення і опікується певними відповідними в плані, певними відповідними, певною відповідною зайнятістю вівтарі, тому що це також вимагає зусиль, це час, це в більшості це є діти, яким цікаво, які там щось крутять, ті кадила розвертають, там підсвічники. Але в цьому і є суть, тому що я також з 5 років при церкві, так само Господь благословив, сподобав, так само прислуговував, і мрія моя з 5 років вже відбулася сьогодні. Я став тим, ким я є, і на своєму місці. Ви ще згадали про хористів. Як, припустимо, наприклад, нова парафія створюється, як знайти тих хористів, як це відбувається? Бачите, є два шляхи. Перше – це все нове, відповідно, або частково є люди, які мають музичну освіту, певний ряд іде репетицій, підготовка до богослужіння, бо це досить все повинно бути на відповідному рівні. Звісно, все в селах це також є люди, які виконують цей послуг, так само безоплатно своїм співом прославляють Бога. І є ще шлях в плані найняти. Я не думаю, що кожна там десь
парафія має можливість, там, менші, більші, все одно це люди, ті, які живуть безпосередньо біля того храму чи відповідного місця, де проводяться богослужіння. І ідейно вони згуртовані в плані того, що вони прославляють Бога. А чи може, наприклад, поки немає хору, там відбуватися богослужіння тільки за участі священника? Ну, звісно, в плані, якщо вже геть критична ситуація, в нас є різні чини, не лише літургія, так само є на початках, коли зовсім там немає нікого, пробують спів акафісту, там вечірню помаленько, потихеньку освоюють. І згодом вершина богослужіння – це божественна літургія, до якої досить потрібно постаратися, тому що хтось знає, когось потрібно навчити, хтось це сприймає зразу в плані того, що на слух, хтось має освіту, є нотна грамота. Ну, відповідно, в кожного є свої обов'язки. Я знаю, що нещодавно до вас на парафію приїжджав владика Михаїл, і зазвичай я знаю, що для кожної парафії це така велика подія. Розкажіть, як парафія готується до приїзду владики? Найперше, ну, якщо говорити про приїзд архієрея, це кожна парафія, вона чекає свого духовного наставника, тому що я говорив, що архієрей є настоятелем усіх парафій, відповідно, і не маючи змоги постійно там бути, ну, знають люди, що особливо там під час ювілею, у нас був ювілей 80 років з дня побудови, закладення каменів, відповідно, ми святкували цю подію. Готувався хор в плані, бо є трошки відмінність архієрейського богослужіння і, відповідно, коли служить священник. Є певні пісни-співи, які просто додаються. Нічого нового там немає. Ну, в більшості, що це незвично в плані того, що хор переживає, щоб все було відбулося, бо вони цього не співають повсякчас. Але в силу певних обставин все відбувається досить гарно, красиво, милозвучно, ну і подійно, тому що це гуртує людей, люди знають, що там приїде владика, і це щось по-особливому, не так, як зазвичай, от там вдівають його, певні виголоси, певні є, ну, відповідні нюанси по службі, які є відповідно архієрейським чином. Люди приходять, дивляться, радіють, допомагають Збройним силам, донатять. Певно, є кількість людей, які особливо там не тільки в цей день, але є жертвують під час богослужіння свої кошти, і ми, відповідно, їх скеровуємо по потребах. Отже, Микола, ще хотілося якраз поговорити про те, можливо, що можна робити в храмі, що не можна робити. Ви от згадали за донати і на початку повномасштабного вторгнення хтось і досі от в храмах плели сітки, збирали волонтерку, робили окопні свічки та, ну, що завгодно наші люди робили. І в мережі були дискусії, чи церква доречне місце для цього. Що ви думаєте з цього приводу? Це мій, можливо, частковий суб'єктивізм, це моя особиста думка. Якщо є можливість, це сьогодні потрібно цю можливість шукати. Все те, що потрібно для перемоги, ми знаємо, що війна не закінчена. І волонтерський рух, звісно, кожного разу все важче збирати в плані того, тому що є потреби, є і дрони, і потрібно і на те, і в діти зараз хлопців. Відповідно, маємо можливість, допомагаємо. І все те, що корисне нашим воїнам, я тільки за. В храмі немає ніяких питань, відповідно. Чому би ні? Є неділя, є на тижні, можна зібратися, виставити каркас і працювати до перемоги. От ще теж з інтернету різні думки гуляють, що, ну, співати гімн в церкві, наприклад, не зовсім доречно, тому що церква, вона якби поза країною, от так пишуть. Ну, це, бачите, я ніколи не розділяв людину, відповідно, релігійну, і людина не може бути
Одночас, ну, як в нас дуже, знаєте, такі зараз всі модні, ну, в лапках, звісно, також це слово, слова, я там аполітичний, там, я не лізу в політику, я не лізу в церкву. Людина є, відповідно, має паспорт, має, це є громадянин України, громадянка України. Якщо ми служимо молебні в день державних свят, відповідно, якщо це дійсно українська церква, в мене от там прапор є біля храму, відповідно, ми допомагаємо воїнам. Якщо ми є українці, то чому виникає взагалі це питання? Це виникає питання в тих структурах, які, можливо, не до кінця визначилися. Ну, я думаю, телеглядачі зрозуміли. І ненависть до всього українського їх, можливо, спонукає писати такі коментарі. Якщо на сьогодні церква українська, відповідно, і до назви, і по духу, це не викликає ніяких там якихось дисонансів, відповідно. А щодо взагалі співу в церкві? Тому що бачимо, якщо хтось співає не церковні співи, наприклад, ну, навіть діти щось співають, чи хтось виступає, співає просто українську пісню, то там часто пишуть, що ви робите з церкви, це взагалі заборонено. Я вам скажу, в плані того, є в нас так само церквою дозволені інструменти. У нас от в храмі була, це 21-ше, це вже був час Великого свята, від того розпочинається коляда. У нас була скрипка, бандура, перша колядка. Це викликало хвилю таких позитивних відгуків. Є, звісно, церковні інструменти, які дозволені, можна долучати до піснеспівів, а є, ну, звісно, ні. А от можете пояснити, які можна, наприклад, а які краще не треба? Ну, звісно, ми ж там, ну, говорити про там про трембіту, чи ще там, чи про оркестр, про барабани, чи ще там, ми не будемо. У нас є класичні, наші, українські, це є та сама бандура, скрипка. Можна долучати, там, якщо це дітки, якщо є церковні пісні, можна частково, відповідно, якусь певну, щоб не акапелло, щоб дітям легше було. Бо є різні діти, є маленькі, їм важко, велика кількість людей. Вони, можна, наприклад, допомогти їм в плані через колонку вімкнути, допомогти, щоб їм було там краще співати, їх було чути. Так само це і висвітлюється в плані, і мікрофони додаються, щоб все було гарно, красиво. Головне, щоб це було мелодійно, щоб це, ну, не викликало якихось, звісно, суперечок. І погоджено, відповідно, з настоятелем. Кожен настоятель має можливість або шукає її для того, щоб пояснити своїм парафіянам, що дозволено, що ні. Відповідно, звертається або до благочинного, або до, відповідно, до правлячого архієрея, як він це дивиться. Тому що це все так само, чи приїзд архієрея, це погоджується наперед, відповідно, от хотіли б так, беремо благословіння і здійснюємо. Наприклад, червона рута в церкві, чи доречно буде? Який аспект, в плані чого? Якщо це пісня в плані цим ми, наприклад, робимо якісь, долучаємо до певної категорії пісень, що вона не одна лишень пісня, то чому би і ні в плані того? Але це різні аспекти. Чи це дитина виступає, яка... Є ж різні виступи. Є, наприклад, дитина, яка має певні обмеження по зору чи по слуху, якщо вона тільки знає цю пісню, вона донатить, у нас є різні діти. І я не бачу в цьому плані якогось застереження. Є певна позиція, і якщо є якісь нюанси, все потрібно узгодити наперед. І на вашу думку, як настоятеля, коли парафія єдина і цілісна? Що для цього потрібно? Найперше, це, розумієте, в нас парафія цілісна тоді, коли йде все відповідно узгоджено зі священником, немає ніяких різних нюансів в плані
недоступності якісь там коштів, виникають якісь проблеми, бо найбільше це зарплата, кошти. Якщо це так, як я говорю, в плані є касова книга, є відповідно аспекти, на яких, в яких поставили певні пріоритети, все повинно йти гарно, красиво, мелодійно. І пам'ятати про те, що людина, яка приходить у храм, вона повинна завжди відчувати цю підтримку, як і людей, так і Бога. Вона не боїться, повинна ніколи не боятися прийти, бо в храмі треба, до храму потрібно завжди чекати зустрічі із Богом. Є вільних 5 хвилинок, храм відкритий, прийшли, помолилися. От в цьому сенсі. Але велику роль грає священник. Він ж задає тон от для громади, для парафії. Як тут треба поводитися з людьми? Так, від священника багато що залежить, але ми також повинні сприймати священнослужителя фактично як людина, яка найперше дбає про розвиток громад. Якщо є аспект того, що є певні якісь ремонти йдуть, є бажання, і не тільки бажання, але й великі дії, які спрямовує і священник, і громада для того, щоб громада була найкраща відповідно, і привести там в порядок чи іконостас, чи храм, чи благоустрій по території. Все, якщо це є, розставлено чітко пріоритети діяльності відповідно по парафії, і священник є господар, він загляне скрізь, дасть пораду, і, як на мене, від нього залежить повністю все те, що є. Бо священник, він не тільки в храмі, він і поза храмом, і в світському житті він також є священник, на якого дивляться, яким захоплюються, і про якого є велика кількість, як то кажуть, і розмов. Але все одно, якщо священник дбає про храм, люди люблять, бачать господаря, бачать доброго пастиря, вони йдуть за ним і дякують Богові за те, що Господь сподобав в їхньому храмі таку людину, яка має оце Боже в серці і несе людям. Тобто треба показувати, хто ти, не лише на словах, а й на ділі. Так, так, відповідно, від початку до кінця. І благоустрій, і в храмі, і поза храмом, відповідно, має бути все спрямовано на найкраще. Рівень досить високий має бути. Отже, Микола, я вам дякую, що завітали, і дякую за цю бесіду. Дякую вам. Гостем нашої програми сьогодні був декан Михайлівського округу Волинської єпархії Православної Церкви України, священник Микола Царик. Також з вами була Марія Вавренюк. Бережіть один одного і допомагайте нашим захисникам. На все добре. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».